У коридорі Шевченківської селищної ради з 7-ї ранку черга з бажаючих поспілкуватись із Покровським міським головою. Разом із мером на прийомі – керівники комунальних установ, підприємств та служб міста, аби швидше та оперативніше реагувати на звернення людей. Ольга Настенко озвучує проблеми кількох односельчан, які не змогли прийти на прийом особисто. Питання у людей різні – це і опиловка та ліквідація аварійних дерев, ремонт у житлового фонду, ремонт паркану та крівлі. Усі звернення міський голова взяв на особистий контроль. Більша половина питань вже вирішилася прямо сьогодні, так що я дуже довольна. А ось Євгенія Майфет разом із донькою переїхала у селище з Маріуполя. Тут їй виділили житло та допомогли з реєстрацією. Але у квартирі немає ні вікон, ні дверей. Руслан Валерійович пообіцяв допомогти зробити житло придатним для використання. Конечно, я очень довольна. Я довольна, что меня выслушали, обещали помочь. Я надеюсь, мне помогут. Серед тих, кому необхідне житло, і онука Валентини Жернової. Молода жінка мешкає по вулиці Новій у будинку, який частково зруйнувався. Покровський міський голова зазначив, людей, які потребують житла, чимало. Тому необхідно зробити перелік всіх квартир та будинків, які покинуті. Дайте весь перечень, что продается на поселке из квартир, что продается из домов, и где документы есть в порядке, где документов нет, ну то есть с документами, без документов. То есть мы на следующий год в бюджет закладываем, то есть под убитое, разваленное жилье, то есть люди на отселение. Попросили мешканці селища і про облаштування спортивних майданчиків. Из тех планов, которые мы вот обсуждали и хотим реализовать, в следующем году на Шевченко начать готовить футбольное поле под газон, под высадку зеленой травы, чтобы он был красивый, стриженный. Мы за 2019-2020 год я поставил такую задачу, чтобы у нас все поляны были вот уже такие, ну, газонные, чтобы сделали полив, красивый газон, все это выстригалось, чтобы детвора, то есть, могла играть и тут и первенство, и соревнования. З низкою питань звернулася до міського голови виконуюча обов'язки завідувача Шевченківського будинку народних традицій Марина Лазарєва. Попросила виділити кошти на придбання концертних костюмів, апаратури, переобладнання приміщень. Руслан Трибушкін зазначив, будинку культури цього року вже виділено більше мільйона гривень на встановлення модульної котельні. Поступово вирішуватимуться й усі інші питання. Я понимаю, что для поселка, то есть для поселка, то есть в этом доме творчества должно быть все. Абсолютно. То есть это вот, тут, скажем, молодежный центр, как мы вот эти строим. По-хорошему нужно его включать в молодежный центр 1 200 000 на следующий год. Да включайте, дописывайте письма на бюджет, на область. Думайте, какой-то там молодежный центр, делайте вот место там для молодежи, для встречи и так далее. Звертались жителі селища з питаннями щодо освітлення вулиць, прибирання сміття, а також благоустрою. Мер Покровська зазначив, хотілося б, аби деякі питання вирішувались швидше. Многие вопросы решаются, но, к сожалению, не с той скоростью, которой бы хотелось жителям. Честно говоря, я и сам недоволен многими вопросами, которые затянулись и решились только частично, будь то выдача квартир, там, списание ветхого жилья. То есть здесь необходимо работать оперативнее и системнее. Поэтому, когда мы будем понимать в ноябре месяце уже доходы, которые мы можем получить и потратить на поселок Шевченко, я думаю, что мы обязательно встретимся еще с активистами, это будет ноябрь-декабрь месяц, и посоветуемся. Всі питання, з якими звертались громадяни до міського голови, взяті ним на особистий контроль, а відповідним службам та установам рекомендовано якнайшвидше їх вирішувати.